Ті, хто не боялися віддати життя за свободу на Прикарпатті, в одній із частин Національної гвардії України відкрили меморіальну стелу пам'яті бійців, які загинули за незалежність держави. Мужньо боронив країну до останнього подиху і військовослужбовець Андрій Мисюк. З самого дитинства, пригадує мама героя Ганна, син проявляв патріотизм і з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, вирішив стати на захист держави добровольцем. У лютому 2022 року він приєднався до лав Національної гвардії. Та через рік служби його життя обірвалось під час виконання бойового завдання. Те, що він був на фронті, знали всі на передовій. Знала дружина, брат, знав всі, крім мене. Він мені зрідка, знаєте, лише писав, що мамусь, все добре, живі, слава Богу. Або присилав смайлика. І знаєте, дуже вірив в перемогу. Він мені останнє, що написав уже в лютому 23-го року. Мамо, у нас такі всі мотивовані, всі молоді, до 40 років, такі всі патріоти. У 2014 році воїни НГУ одним із перших зупиняли російську агресію. Неодноразово брав участь в ООС Юрій Гапунчук. З 2022 року воював на Донеччині та Луганщині. Проте під час виконання бойового завдання підірвався на міні та отримав важке поранення. Йому ампутували стопу. Та навіть після цього службу не покинув. Свою службу в Національній гвардії я розпочав у 2015 році, коли підписав контракт в добровольчому батальйоні оперативного призначення, який дислокувався саме в Івано-Франківській області. Будучи солдатом, виїжджали на виконання завдань в Луганську область. Згодом батальйон розформували, сформували роту оперативного призначення, де я проходив службу від солдата до командира роти. Вже в 23-му році виїхали на виконання завдання в Луганську область на напрямок Кремінної, де вже отримав поранення. Символічно стелу відкрили у день створення військового формування 26 березня. Вже 10 років поспіль нацгвардійці захищають нашу країну у найгарячіших точках фронту, знищують ворога, відвоюють загарбані території, повертають український прапор у міста та села. Від початку формування Національна гвардія України зробила великий крок вперед. Дуже велика робота проведена в тиловому забезпеченні щодо озброєння, забезпечення військовою технікою. Підрозділи збільшилися, якщо були підрозділи оперативного призначення, зараз вже є гірсько-штурмові бригади. З 2014 року життя за незалежність України поклали 46 нацгвардійців, які проходили службу у 50-му полку НГУ. Родинам загиблих бійців вручили відповідні відзнаки за їхню мужність. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.